Вітання усім, хто долучився до прямого ефіру Києва ФЕМ. Це програма Київ голос. Щоденна програма, де ми порушуємо на актуальніші питання, які стосуються нашого міста, нашої країни. Традиційно біля мікрофонів Діма Білобров, Олег Борисов. І саме зараз розпочинаємо. Перед тим як розпочати нашу розмову, нагадаю, що тема сьогоднішнього дня це коронавірус, вакцинація киян і безпосередньо ситуація, тому що заповненість ліжок вже більше 50 Це дуже страшно. Перед тим як розпочати розмову з нашою гостю, нагадую наш студійний вайбер, на які ви. Можете надсилати абсолютно усі питання, які вас цікавлять, які ваш вас безбетежать. А можливо, у лікарнях ви зіштовхнулися з якоюсь проблемою. Пишіть так само. Ми будемо оперативно реагувати на це. Номер нашого вайбуру завжди незмінний 098 009 98 98. Ну і гостя будемо представляти на сьогоднішній день. Це Ганна Старостенко, заступниця голови Київської міської державної адміністрації, депутатка Київради, фракція удар. Вітаємо вас! Доброго здоров'я! Усім. Ну що ж Це дуже так. дуже слушний коментар. Дуже слушний. Я так. Вітаюся останній рік. Да, це на, дуже правильно. напевно будемо ще рік так вітатися, хоча хотілося б скоріше це все закрити. Розпочнемо, звісно, ми з вами з профільного питання коронавірус у столиці. Звісно, що зараз стрімко збільшується кількість захворювань стрімко збільшується кількість смертності в Україні загалом у Києві. Також вже зараз заповненість нас більше 50%, як Олег вже сказав. Що ми на що ми чекаємо? На що нам чекати, і що нам робити зараз у цій ситуації. Київ наближається до червоної зони. Сьогодні у нас вперше досягнуто одного показника по червоній зоні. Це кількість саме зайнятих ліжок з киснем в ковідних лікарнях, які складає наразі більше 65%. І відповідно, ми також всі усвідомлюємо, що в найближчі дні. Ми можемо потрапити до червоної зони. Рішення про це приймає державна комісія з надзвичайних ситуацій, тому ми усі уважно слідкуємо за її рішеннями. Вона має сьогодні збиратися, але і на рівні міста ми вже розуміємо, що потрібно робити для того, щоб наступного тижня ми були готові прийняти нові виклики. Дійсно, перше, що нас може вберегти і врятувати від локдауну, це вакцинація, тому що червона зона вона дійсно передбачає багато обмежень, але вони будуть стосуватися виключно невакцинованих людей. Це стосується і громадського транспорту, це стосується засобів чи місць громадського харчування, магазинів і підприємств. Також тому усі, хто ще не щепився, ми закликаємо це зробити. Тому тому що наразі в місті Києві дуже багато пунктів щеплення у нас більше ніж 30 ТРЦ наразі працюють центри вакцинації, де можна щепитися, і дійсно особливість червоної зони, в яку ми йдемо, на жаль, зараз буде полягати в тому, що обмеження буде стосуватися тих, хто не щеплений. Пані рано, тут неможливо не поставити запитання, тому що нам вони приходять щоденно на наш студійний вайбер. Дуже багато громадян нашої країни не хочуть вакцинуватися. Ми можемо як завгодно. Ми можемо називати їх зверхньо антиваксерами. Ми можемо казати, що це люди, які не хочуть. Вони хочуть вони хочуть і обіймати ту позицію, яку вони зараз зайняли. Їх буде залишатися значний відсоток. Ми маємо з цим якось жити. Чи як на вашу думку, наскільки слушно зараз запроваджувати обмеження громадянських свобод, тому що ми боїмося хвороби? Наскільки це актуально? Ну, по-перше, є вибір: ви можете вакцинуватися і жити повноцінним життям, відчувати свободу, пересування, спілкування, роботи, або ви можете не вакцинуватися і бути вдома, дистанційно замовляти собі усе необхідне. І не наражати в першу чергу себе і своїх рідних на небезпеку, тому що всі, хто щеплені, щеплені по всьому світу в Україні, також ми бачимо, що перебіг захворювань у них набагато легше відбувається. Ці люди не потрапляють у лікарні і відповідно не створюється таке велике навантаження на медичну систему. Більш того, і у нас, наприклад, щеплення буде діяти як можливість вільного пересування під час червоної зони, але і можна, наприклад, користуватися ПЛР-тестом, який діє 72 години. Тобто, якщо ви не можете щепитися з тих чи інших причин, але хочете жити вільним життям, ви можете збройніся кожної кожного дні, кожного дні. дні здавати ПЛР-тест і з ним пересуватися. Місну Уточніть, будь ласка. От зараз Олег перейде на наступну тему. Я б хотів уточнити ще людям, люди мають демонструвати при вході, наприклад, до метрополітену вони мають демонструвати оцей папірець чи або то жовтий, чи білий, або показувати в дії. Жодного іншого неможливо якимось чином. Я не знаю, запрограмувати, наприклад, картку киянина. Ну наразі у нас передбачена можливість саме для того, щоб транспортом громадським, включаючи метро, користувалися ті, хто вакцинований і має відповідний документ, чи то паперовий, чи то цифровий. Тому, звісно ж, ми сподіваємося, що таких людей буде більшість, що ті, хто не зробили цього, знову ж таки, ПЛР-тест теж можна показати. Він може бути в паперовому вигляді, може бути теж в телефоні. Тому буде здійснюватися контроль. Обов'язково у всіх засобах громадського транспорту, у всіх саме видах громадського транспорту, і тому ми зразу попереджаємо уже сьогодні, як то кажуть, на березі усіх, у кого немає ні ПЛР-тесту, який діє 72 години, або ж немає вакцинації сертифікату, тому краще залишитися вдома. До речі, укрзалізниця вчора відзвітувала, що Після першого дня, коли вже за ПЛР-тестами і за сертифікатами пускали в потяги, по перше, не пустили більше 30 людей. По-друге, завдяки експрес тестам які влаштовували на вокзалах, 18 людей виявили коронавірус. Вони навіть це не підозрювали, але вони вже були потенційними Розповсюджувачами цієї хвороби, хочу процитувати Віталія Кличка. Він кілька днів тому написав у своєму телеграм-каналі дуже цікаву цифру. Саме цифрам я більше за все довіряю. Отже, цитую. Інфекціоністи підкреслюють, що понад 95% пацієнтів, які потрапляють у лікарню з коронавірусом, не щеплені. Кінець цитати. Це я вважаю найкраща інформаційна теза, інформаційна кампанія, яка має донести до людей, що невакциновані люди вони хворіють і хворіють з тяжким перебігом. Вакциновані люди так само хворіють, але от у нас наші колеги з телеканалу Київ, з Радіо Київ, кілька людей. Захворіли після вакцинації, але вони це не зрозуміли. Ну вони подумали звичайний нежить. Тобто, хвороба пройшла дуже дуже легко. Чи планує зараз Київська міська державна адміністрація якось? подальшому проводити інформаційну кампанію, тому що відходячи від меседжів, які зокрема, і от я на телеграм-канал підписаний, оперативні новини там у Віталія Кличка, тут оперативні цифри, оперативні новини і там постійні заклики, щепитися. Чи буде інформаційна кампанія надалі? Звісно, ми здійснюємо цю кампанію і хочемо її максимально наростити. І найкраще, коли передається інформація з вуст вуста, ми бачимо, сарафанне радіо воно працює, і коли людина, яка щеплена і яка пережила. Захворювання, воно розказує про те, що воно пройшло легше, коли, наприклад, медики медикам радять, коли освітяни освітянам, тобто, коли це відбувається на горизонтальному, як то кажуть, рівні, коли не влада там. Розказує, як це буде добре і тисне, так а коли от іде із середини розуміння цього процесу інформування усіх учасників нашого суспільного життя про те, чим може бути чим може загрожувати невакцинація, чим може загрожувати хвороба і таке інше, то це найкраща буде інформаційна кампанія. Ну і загалом, дійсно, наразі у нас є усі необхідні вакцини три види принаймні у нас є. У нас велика розгалужена мережа пунктів вакцинації, тому наразі. Необхідно всім щепитися, тому що знову ж таки ми дійсно ну нема у нас варіантів. На жаль, Київ от з дня на день потрапить в цю червону зону, і щоб ми були максимально до цього готові, необхідно, звісно ж, вакцинуватися і захистити себе, своїх рідних від того, щоб не потрапити до лікарні. Пані Ганна, там була суперечлива кілька тижнів тому, можливо навіть місяць тому. Була суперечлива інформація щодо того, скільки людей у Києві вакциновано. Спочатку київська влада сказала, що понад 50%, Потім втрутився моз, сказав: Ні, неправильно, ви неправильно підрахували. 25%. Яка реальна цифра? Наразі ми рахуємо кількість щеплень. Тобто наразі в місті Києві здійснено більше 2 мільйонів щеплень. 2 мільйони щеплень. Тобто двома дозами наразі. Тобто 2, 2 мільйони щеплень, тобто це і однією дозою, і другою. Наразі двома дозами щеплено на сьогодні вже більше 1 мільйона населення. Тобто десь чверть. Так, тому ми в Києві при цьому, ми ж не запитуємо там посвідку на проживання. Тобто, всі, хто в Києві перебувають, прийшли до нас в пункт щеплення. Ми всіх щеплюємо. Тобто, не факт, що ці люди, яких ми щепили, що вони зараз перебувають у Києві. Це можуть бути з Київської області, там чи з інших регіонів України. Тому звісно ж у Києві показники по щепленням вдвічі більші ніж в інших регіонах України, але це всього все одно, все одно, цього недостатньо. Якщо у нас у Києві більше трьох мільйонів населення проживає. Ми на сьогодні це розуміємо, і сьогодні трохи більше одного мільйона щеплень. Тобто, третина, так ми uh -huh. розуміємо, третина точно щеплен дорослого населення, бо вона ж щеплюється доросле населення в першу чергу з 18 років. Тому е, також ми розуміємо, що зараз хворіє багато дітей. І сьогодні у нас зранку вже був штаб з надзвичайних ситуацій. Ми обговорювали ці варіанти, що як убезпечити дітей? От, наприклад, від завтра вже розпочнуться канікули. Ми точно вже визначилися, що найближчі два. Тижні школи працювати не будуть, тобто діти підуть на канікули, і протягом наступного тижня ми визначимося по наступному тижні. Чи це будуть канікули, чи це буде дистанційне навчання? Але точно діти залишаться вдома. Щоб вони не ходили і, скажімо, по кінотеатрам, ТРЦ, по вулицях не їздили у громадському транспорті, то ми вимушені прийняти таку міру, як, наприклад, щоб діти дорослі можуть з'являтися в ТРЦ, в розважальних центрах в кінотеатрах до вісімті, які до 18 років, виключно з дорослою людиною, яка є щепленою або має ПЛР-тест. Таким чином ми теж маємо обмежити трохи спілкування, тому що діти хворіють наразі. І дитячі лікарні сьогодні у нас наповнюються хворими і киснезалежними дітками. Тому маємо і їх в першу чергу оберегти. От пишуть нам слухач пише ПЛР-тести доволі недешеві, Чому немає програми тестів безкоштовно як вакцини? Є безкоштовна вакцинація. Будь ласка, скористатися цим правом. Держава закупила необхідну кількість вакцин. Місто Київ створив усі умови розгалужену мережу пунктів і центрів вакцинації. Будь ласка, тобто у вас вибір безкоштовно вакцинуватися або робити ПЛР або експрес-тестування за ваші особисті кошти. Тобто, так це теж доволі логічна, логічна практика. Псує у всьому світі. Скажіть, будь ласка, чи є підрахунки якісь тому щодо колективного імунітету киян? Тому що інфекціоністи вони зокрема говорили, що 75% п'ять здається. 85, 70%. да. 70 має бути вакцинованим українців, щоб випрацювати колективний імунітет щодо киян? Тому що ми ж місто велике, а до нас на роботу щодня їздять електрички з Обухова з Українки і так далі. І так далі, і ми місто можна сказати такий путівник. Як нам випрацювати колективний імунітет? Чи є така стратегія у Києвраді? Звісно ж, у нас є це ті ж самі 70% населення, тому ми маємо рухатися до цієї цифри. Наразі у нас є достатньо вакцин за даними Міністерства охорони здоров'я. І ще до кінця року ми отримаємо 13, Україна отримає 13 мільйонів тільки Пфайзеру, тому інші є. У нас Каранавак, у нас є Астразенека, тому вакцини достатньо. І ми дуже сподіваємося на те, що зараз максимальна кількість людей прийде і щепиться, і захистить в першу чергу себе, а також забезпечить своє і економічне благополуччя. Тому що якщо людина щеплена, вона пересувається, вона ходить на роботу, вона веде нормальний спосіб життя. І Відповідно від цього теж залежить якось благополуччя родини, правда ж, ніж коли людина сидить вдома і не заробляє, тому що ви знаєте, що 7 листопада набуде чинності наказ міністерства. Хорони здоров'я про обов'язкове щеплення працівників закладів освіти, а також державних та місцевих органів влади. Тобто, ці люди, які працюють в цих закладах, вони з 7 листопада, якщо вони не будуть 100% вакциновані, вони на жаль мають піти у відпуски за власний рахунок. Вони не будуть табелюватися і не будуть отримувати кошти. Тому дуже б хотілося, щоб всі з розумінням ставилися до цієї ситуації. Це вимушена міра держави для того, щоб уберегти і захистити людей від пандемії. І від можливих ускладнень є ще одне питання від нашого слухача. Олексій пише: Скажіть, ласка, будуть ли відкриті аеропорти время красної зони? Ну наразі вони будуть відкриті. Вони будуть відкриті для тих, хто вакциновані, так як і або ж з ПЛР-тестом, який є негативним, пані Гано. Тут важливе уточнення. Фактично, ми переходимо до локдауну для невакцинованих. Однозначні. Правильно, так тобто він буде, як він впливатиме на економіку в першу чергу. Ну, тобто, половина людей чи якась якийсь значний відсоток людей не зможе ходити на роботу, об'єктивно не зможе його не пускатимуть у транспорт, не пускатимуть на робоче місце, не пускатимуть в магазин і таке інше, і таке інше. Ну Розумієте, це залежить від нас. Якщо ще рік тому, коли у нас не було вакцини, і ми були вимушені йти на локдаун, і дійсно, це була це не залежало від нас. Ця, ця обставина в житті, яка склалася, то наразі дуже багато залежить від кожного з нас. Хто вакцинувався, той буде жити нормальним життям, буде працювати, буде заробляти кошти, буде користуватися усіма вигодами спокійного вільного пересування і життя. Але хто не вакцинувався, на жаль, це так діє у всьому світі якщо ви подивитеся на інші країни, які сьогодні також переживають непрості часи, то вакциновані у кого є сертифікат або хто робить ПЛР-тест там регулярно, ті працюють. Подорожують ну от я чесно кажучи. Живуть. Моніторю ситуацію сполучених штатах, тому що там цікаво, вона сильно відрізняється від одного штату до іншого. Наприклад, у штаті Нью-Йорк це супер суворо, як ви кажете. У штаті Флорида, наприклад, абсолютно вільно. От наскільки я розумію, там до речі, десь схожі показники по кількості захворювань тут. От що цікаво, що воно викликає такі подібні міри Вони викликають до речі, не тільки в Австралії, в Румунії, в Італії викликають суворо. У відповідь з боку людей, які не хочуть вакцинуватися, знову ж таки, ми маємо з цим просто зараз зустрітися і зрозуміти, що це буде значний відсоток населення. Ну тобто, можливо, 20%, відсотків, можливо, більше. Хотілося б, звісно, щоб був мінімум. Утім, ми маємо розуміти, з чим ми зараз стикаємось. чи може це призвести до того, що буде ще більша напруга у суспільстві через подібні міри Розумієте, Ми живемо в надзвичайній ситуації зараз, і тут найважливіше, що є безпека і здоров'я. Це зафіксовано в нашій конституції стаття третя про те, що найважливіше, що є, це безпека і здоров'я громадян. От безпека і здоров'я громадян це дійсно на, наразі на першому місці, на другому місці економічне, навіть благополуччя, скажімо так, але від кожного з нас залежить, якщо ми щеплені, ми йдемо на роботу. Ми йдемо до школи. До речі, наші садочки школи, якщо наступні два тижні не будуть працювати, тобто ми вже це знаємо, то наприклад, садочки вони зараз працюють в тому режимі, який є для помаранчевої зони, тобто 80% персоналу мають бути щеплені. Якщо ж ми переходимо в червону зону, то будуть працювати виключно ті дитячі садки, де щеплено 100% працівників. Навіть не 80%. Навіть не 80%, навіть 100%. Тобто це теж от питання, так, зараз і до, до освітян до, до шкільнят, які працюють у нас у садочках, щоб максимально всі, хто ще не щепився, щепилися, щоб ці люди могли працювати. А відповідно вони зможуть користуватися транспортом, піти в магазини, угу. таке інше. І знову хочу повернутися до цифр і знову ж таки посилання на телеграм-канал Віталія Кличка. Вибачте, що я його піарю так але реально там ну ти там всі, реальні всі цифри. Реальні цифри вказані 99% летальних випадків. Це суто невакциновані люди, так, це, це ну це, це цифра. Ну вибачте, як ще можна донести кричущими випадками і прикладами. До речі, заради інформаційної кампанії кілька днів тому були опубліковані. Кілька десятих десятків фото з різних лікарень різних міст, де просто виносять мертвих людей. Це дуже жахливі фото. Але я так розумію, це починається інформаційна кампанія, щоб донести до людей наскільки важливо вакцинуватися. Вакцинація дітей деякі країни світу вже її почали. Чи чекати так такого в Україні або в Києві? Зокрема. Ми чекаємо на це. Рішення про це має прийняти Міністерство охорони здоров'я, і за нашими даними вони готують таке рішення. Але наразі дійсно дуже важливо вакцинувати саме групи ризику. Найбільшою групою ризику сьогодні є люди старші 60 років, а також із супутніми патологіями, супутніми захворюваннями. Тому дуже важливо от максимально зараз щепити їх, тому що, як правило, вони потрапляють у лікарні і е, там користуються киснем відповідно, це кисневозалежні пацієнти. Тому такі, от Міністерство охорони здоров'я робить акцент. Але ми чекаємо, що буде і для дітей також дозволена вакцинація. Наскільки на вашу думку це необхідно, все ж таки діти дітей вражає найменше. А новий ну, штам Дельта на набагато менше смертельний, ніж я так розумію, Альфа він називався. Перший варіант коронавірусу. Ну я би так не сказала. Навпаки, наприклад, Дельта він також досить агресивний, агресивно проходить у дітей дітей. так так і він саме у, у дітей, дітей він вважає дітей. Також так. у лікарнях і на кисні, тому ми очікуємо такого рішення, і ми готові стартувати. Але це на державному рівні має бути прийнято. Ви підтримуєте таку ви Ми підтримуємо, звісно, що це необхідно. з 12 років можна вже починати вакцинувати, особливо там старших, ті, хто в нас дійсно такі знаєте самостійно вже пересуваються містом. Тому що якщо менші дітки, то вони більше дома з батьками. А старші вже вони такі дуже мобільні, і тому їх дійсно треба вже щепляти. Ну і звісно ж. Дуже хотілося б максимально щепити тих, хто наразі є в групі ризику. І останнє питання до вас: питання щодо власного прикладу. Я активно стежу за вашою Фейсбук-сторінкою, і ви якраз публікували весь процес. Ну, ви хворіли коронавірусом, ви щепилися, і щепили, наскільки я правильно розумію, вся сім'я ваша щепила. Ну, окрім дітей, так. Окрім дітей, так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в даному випадку. Деякі люди бояться побічних ефектів. Деякі люди бояться, що там, якщо ти старший за 40 або молодший за 40, то тобі буде складніше або навпаки легше. На власному прикладі своєму, своєї сім'ї розкажіть, як пройшла вакцинація і як пройшли чи були побічні ефекти. Ну, ми вакцинувалися влітку, і е, все пройшло нормально. Дійсно, там трохи боліла голова, трохи боліла рука на наступний день після щеплення, але е, все пройшло нормально. Наприклад, батьки мої, які вакцинувалися е, коронавак. У них взагалі не було ніяких постсиндромів. І, і у нас тепер є у всіх сертифікати. Ми всі тепер дуже часто скаржаться на модерну. Я перепрошую. Скаржаться, що модерна є одне з найжорсткіших по е, результату на наступний день чи на день вакцинації. Нації дуже важко вона переноситься. Важко переноситься людьми з проблемами із серцем. Ну, по перше, там дійсно дуже велика кількість білка. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, у нас дві було МРНК та, да, вакцини Pfizer і Moderna, то Moderna вона більш сильніша вважається, uh -huh. і тому і побічна реакція вона така була більш агресивна. А, ось але е, хочу заспокоїти, що у нас на наразі Moderna немає. Той е, ту партію, яку е, вона яка у нас була, ми її використали е, ще у вересні місяці, і наразі у. Нас до кінця року запланована Астразенека, Каранавак і Пфайзер Pfizer. Pfizer в достатній кількості. Будь ласка, приходьте в Пані і ще коротке поточнення. Коли чекати на ліки? Нам кажуть, що є вже ліки, і вони можуть бути скоро в Україні. Вони вже в Україні. Має бути прийнятий відповідний закон. Ми з дня на день чекаємо прийняття цього закону, який дозволить використовувати ці ліки. Що ж, ну будемо сподіватися, що новий рік будемо зустрічати все ж таки без масок. А 2022 рік вже будемо лікуватися. 20, да. Як 23 третій будемо точно от без масок. вчора. От вчора, наприклад, да, от ми з дімою ефіри, щось такі сонні, щось там, щось гундосимо. Дімо прийшов в два обліпихових чаї. і сьогодні як два огірка. Просто я сподіваюся, що так само Огірки після обліпихового чаю. Тут так само. Я дуже сподіваюся, що наступного року, якщо людина захворіє коронавірусом, кілька пігулочок, і вона буде здорова, і все буде, і забудемо, і будемо з посмішкою згадувати ці пандемічні часи. Дуже на це сподіваюся. Але наразі у нас є вакцина, тому будь ласка, треба вакцинуватися. Рік тому у нас не було такої можливості, і ми всі сиділи вдома. А зараз у нас Є можливість вакцинуватися і бути вільними, вести звичний спосіб життя, подорожувати, бачитися своїми рідними близькими. Тому давайте скористаємося цією можливістю. Яку як, як говорить кличко, хочеш щастить вакцинуйся? <плес> <плес> так, друзі, дякуємо дуже і дякуємо. Гані Старостенко, заступниця голови Київської міської державної адміністрації, депутатка Київради фракції удар була у нашій студії. Дуже дякуємо за питання, які надсилали наші слухачі. Їх безліч зачитали деякі з них, щоб не було повторення. Ми кілька питань з Трували одне. Повтор цього ефіру. Дивіться на ютуб каналі «Київ.ФМ». Там все все ви можете побачити. Якщо ви хочете дізнатися, де можна вакцинуватися, пишіть на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Ми вам в особисті повідомлення кидаємо посилання з адресами повністю всіх пунктів щеплення пунктів вакцинації. Без проблем ми будемо комунікувати з вами максимально. Ну що ж, усім гарного класного дня, ми з Білобровим вже з вами зустрінемось у понеділок. 8. О восьмій, о восьмій а домовляємося а потім 8. о десятій вже на телеканалі Київ о десятій. Тридцять у програмі Київ голос. Звісно ж, чекаємо вже на нашу з вами зустріч. Усім здоров'ячка, здоров'ячка, Усім тридцять шість і шість, і не хворіти і вакцинуйтесь. Дякую, що були разом із нами, Київ.